На годинниках 8 говоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Президент Петро Порошенко під час виступу на Генасамблеї ООН закликав вести на Донбас миротворчу місію. Мій колега Дмитро Анопченко, який спостерігає за перебігом Генеральної асамблеї, розповість подробиці. ООН зараз має 14 миротворчих місій на 4 континентах. 110 тисяч людей – військові, поліцейські, цивільні – десь блакитних шоломів критикують, вважають, що Об'єднані нації марно витрачають гроші, десь навпаки, без їхньої присутності протистояння і досі не зупинилося. Майбутнє миротворчих операцій Генсек ООН і запросив обговорити в рамках Генасамблеї. А для Києва це ще одна можливість нагадати, що рішення по новій місії, українській, не ухвалюють надто довго. Запит моєї країни щодо розміщення миротворців ООН на окупованому Донбасі і досі немає вирішення. Це виглядає як тест, чи здатна організація взагалі реагувати на виклики у складних конфліктних ситуаціях. Тест, який ще доведеться пройти. Президент каже, спрямування миротворців на Донбас – вирішальний фактор для припинення конфлікту. Мовляв, немає кращого шляху, ніж організувати таку операцію із міцним ООНівським мандатом. І повідомив, український план підтримують Німеччина, Франція та Сполучені Штати, а проти – сама тільки Росія. Тільки Росія проти миротворців. По-перше, через те, що Кремль наляканий. Миротворці побачать російські підрозділи та військове спорядження по всій окупованій території. Також вони налякані втратити контроль за українсько-російським кордоном. Президент звернувся особисто до генсека організації із проханням брати ситуацію під свій контроль. Цю тему Порошенко, ймовірно, продовжить і сьогодні. Адже у другій половині дня середи у нього головний захід, заради якого президенти і приїжджають щороку до Нью-Йорка. Виступ з трибуни Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ранкові зведення зі Сходу. За добу поранені 5 українських військових. Бойовики 25 разів обстрілювали позиції наших захисників, зокрема, із заборонених калібрів. Неспокійно було біля Кримського, Пісків, Золотого. Переважно ворог цілив з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З потужних мінометів російські окупанти атакували опорні пункти бійців ЗСУ біля Гнутового. У штабі операції Об'єднаних сил розповіли деталі інциденту, який стався 23 вересня. Тоді під час виконання бойового завдання розірвало міномет «Молот». Унаслідок цього двоє військових зазнали легких поранень. Попередньо встановлено, що причиною вибуху стала неправильна підготовка боєприпасу до стрільби, зокрема, недотримання правил зберігання. І це вже не перший такий випадок із молотом. У липні на Рівненському полігоні під час навчань з мінометами троє контрактників загинуло і ще 9 були травмовані. Тоді Петро Порошенко заборонив використовувати на тренуваннях молоти до з'ясування всіх обставин. Українські прикордонники проводять навчання «Західна фортеця 2018». Напередодні відпрацьовували нестандартні ситуації на пунктах пропуску та поза їхніми межами. Зокрема, якщо проїзд транспортних засобів заблокований або коли група осіб прориває кордон. А ще тренувалися затримувати порушників за допомогою кінологів зі службовими собаками. Чиновника «Укравтодору» викрили на розкраданні понад 30 мільйонів гривень. Працівники СБУ виявили, що торік один із керівників державного агентства допомагав перемогти в тендерах підконтрольному приватному підприємству. У такий спосіб воно виграло торги на загальну суму понад 30 мільйонів. У СБУ зазначили, що підозрюваний належав до топ-менеджменту цієї компанії, а згодом одержав посаду в «Укравтодорі». Ймовірність виходу Британії із ЄС без угоди стає дедалі реальнішою. Переговори щодо умов розлучення зайшли в глухий кут. Тому в Лондоні готуються до найгіршого сценарію. Якого саме, мої колеги розкажуть. Глушіть мотори. За півроку небо над Європою може стати забороненим для Великої Британії. Якщо старі угоди припинять діяти, а нові не вдасться укласти, британські авіалінії автоматично втратять право літати до Європи. Компаніям доведеться завчасно просити окремі дозволи. І вони залежатимуть тільки від доброї волі європейців.
Нам треба розуміти ситуацію на 6 місяців наперед, тобто вже зараз у вересні-жовтні. Інакше і нам, і нашим авіалініям доведеться скасувати польоти. Тобто британцям не залишиться інших варіантів, як їхати відпочивати до Шотландії або паромом до Ірландії. Лондон уже повідомив, дозволить європейським авіакомпаніям продовжувати польоти до Великої Британії навіть без нових угод. Але Брюссель не поспішає відповідати взаємністю. Наслідки неполюбовного розлучення одразу ж відіб'ються на гаманцях британців. Подорожчають імпортні товари, наприклад, італійський сир і французьке вино. Ціни на них виростуть відсотків на 20 через вищі акцизні збори. Брекзит створює значну невизначеність і, відповідно, ускладнює ухвалення будь-яких рішень. А це вже проблема. Зараз інвестори вкладають мільйони фунтів у фермерський бізнес. Але, не маючи найменшого уявлення, що їх чекає в майбутньому, вони просто припиняють інвестування, а отже зменшиться і врожай. Фунту погрожують падіння, тож у цілому життя в Британії стане дорожчим. Зрештою, розрив з Європою без угоди для Британії найнебажаніший сценарій. Але з огляду на останні події – цілком реальний. Брюссель не погоджується на умови Лондона і не поспішає пропонувати компроміс. А Тереза Мей і далі наполягає – ліпше жодної угоди, аніж невдала. Поліна Спасенко, Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер. Авіаперевізник Ryanair скасовує 190 рейсів через страйк бортпровідників. Це зачепить близько 30 тисяч пасажирів в шестих країнах – Іспанії, Бельгії, Нідерландах, Португалії, Італії та Німеччині. Як повідомляє BBC, працівники компанії місяцями вимагають від керівництва вищої оплати праці та поліпшення робочих умов. У лоукостері попередили про можливі звільнення та закриття кількох баз у Німеччині та Ірландії, якщо співробітники і далі страйкуватимуть. У Данії водійські посвідчення переведуть у цифрову версію. Водіям достатньо буде показати їх правоохоронцям на своєму смартфоні. Це перший офіційний документ, який стане цифровим. Однак таке посвідчення не замінить оригінальне, а тільки доповнить його. Цифрову версію можна буде показати через мобільний додаток. Він відкриватиметься за допомогою технології відбитків пальців. Програма стане доступною вже за рік. Будувати живий риф із устриць взялися американські волонтери. Їхня мета – до 2030 року очистити від бруду горезвісну гавань поблизу Нью-Йорка та збільшити біорізноманіття тамтешніх вод. Як саме молюски допоможуть у цій справі? Дивіться далі. Одягнуті в захисні рукавиці, волонтери та біологи починають свій ранок на березі Брукліна. Туди щойно під'їхала вантажівка із новою партією устриць. Усі вони підуть не на делікатеси, а для важливого завдання – очистити воду від бруду та створити так званий живий риф із устриць. Це сприятиме утворенню нових видів молюсків і зменшить підтоплення берегів під час великих хвиль. Устричне ліжко або ж устричні рифи схожі на коралові. Щойно ми покладемо мушлі на дно гавані, ними зацікавляться інші види морських істот. І згодом просто неподалік мегаполіса може з'явитися нова екосистема. Живі рифи створюють у рамках проєкту «Billion Oysters». Його розробили небайдужі до проблем морської екосистеми. Засновниця Кеті Мошер розповідає, до середини 20-го століття уся гавань була в устрицях. Але в останні роки вода в Нью-Йорку стала занадто токсичною, тож молюски в цих регіонах опинилися на межі зникнення. Протягом наступних 3 років ми навідуватимемося до гавані, аби стежити за тим, як молюски пристосувалися до середовища і як взаємодіють з іншими живими організмами. Для Billion Oysters це вже не перший експеримент. Від 2014-го вони виростили майже 20 тисяч устриць для 2 рифів, і результат не змусив довго чекати. Екологи підтвердили, що живі рифи справді зменшують кількість токсичних відходів у воді та сприяють появі нових екосистем. У майбутньому такий спосіб очищення води волонтери та екологи використовуватимуть і в інших куточках світу. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. У Перу кратери вулканів вивчатимуть за допомогою дронів. Інститут геології запустив безпілотні літальні апарати до вулкану Сабанчая. Хочуть ближче розгледіти його отвір, бо зараз він у шарі попелу. Науковці обстежать кратер та з'ясують, чи вивергає вулкан шкідливі викиди. Також зроблять фото та відеодослідження. Свіжу порцію новин готуємо для вас на 9-ту. Залишайтеся на Інтері.